Зараз давайте почуємо Олега Ляшка у кулуарах Погоджувальної ради. 8.02.2008 року, який до парламенту внесла прем'єр-міністр Тимошенко Юлія Володимирівна. Закон про ринок земель. Ось текст цього закону про ринок земель. Стаття 3. Я хотів їй це прямо в очі сказати. Ні, вона не хоче. Потім казатиме, що її обріхують. Кожен з вас, я наголошую, може зайти на сайті Верховної Ради, подивитися цей закон. Номер 2143. Від 28.02.2008 року. Цей законопроект досі висить на сайті Верховної Ради. Я прошу всіх людей зайти і подивитися на цей законопроект. Відповідно до закону про ринок земель, запропонованих прем'єром Тимошенко, суб'єктами, ті, хто купує нашу землю, можуть бути іноземні громадяни та особи без громадянства, іноземні держави, іноземні юридичні особи. У мене питання, чому пані Тимошенко тоді не зверталась до громадян із референдумом перед тим, як вносити цей законопроект, щоб іноземні бомжі могли купувати українську землю. Тоді, будучи прем'єром, вносила, щоб іноземні бомжі купували землю без всякого референдуму. Оце правда. А те, що сьогодні вона говорить, це брехня. Тому що коли була при владі, внесла закон про продаж землі іноземцям. І в цьому законі на 26 сторінок знайдіть хоч одне слово про фермерів. Про іноземні держави є, про іноземних громадян є, про осіб без громадянства є, усі ті, хто можуть купувати українську землю. Про фермерів немає. Це я до того, що не треба брехати. Або визнати свою помилку, що коли я була прем'єром і внесла законопроект про продаж землі іноземцям, це була моя помилка. І сьогодні ми хочемо її виправити, тоді ми це зрозуміємо. А коли брехати, розказувати, що я не пропонувала продавати землю, коли законопроект висить зареєстрований в парламенті. І кожен українець може прочитати. Це як треба українців тримати за дураків? Внесли закон про продаж землі іноземцям і каже, я не вносила. Це не я. А хто? Якщо це підробка, давайте з'ясуємо, хто це вніс. Землю продавати не можна іноземцям в жодному випадку, тому що українці будуть батраками. Тому що в людей, селян українських, немає грошей, щоб купити цю землю. Тому що влада, всі влади довели людей до того, що вони сьогодні побираються на своїй рідній землі. Тому треба не землю продавати, як це пропонувала Тимошенко, продавати землю іноземцям чи бомжам без громадянства. Як це робить нинішня влада, продовжуючи фактично політику Тимошенко. Треба не землю продавати, а треба зробити так, щоб фермери були господарями на своїй рідній землі. Саме тому ми зареєстрували законопроект про внесення змін до Конституції України, де пропонуємо записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Щоб ніхто не міг, ні латифундії, ні транснаціональні корпорації, щоб вони не могли дерибанити землю, коли приходять до влади. Так, як це робила Тимошенко, так, як це робить Порошенко і Гройсман зараз. Що коли при владі пропонують землю продавати іноземцям. Коли не при владі, розказують, як захищають фермерів. В Конституції треба записати право фермерів господарями бути на своїй землі. Ми зібрали 175 підписів депутатів. На жаль, там немає жодного підпису Тимошенко і її фракції, і немає підписів депутатів від самопомочі. Хоча я підходив і до самопомочі, і до Тимошенко. Вони відмовились підписати зміни до Конституції, щоб фермери були господарями на своїй землі. Чому фермери? Так у польській Конституції записано стаття 23 польської Конституції. Так в Конституції Бразилії записано, Португалії, багатьох інших країн. Тому що коли на рівні Конституції визначається форма аграрного устрою, тоді ніяка влада, ніякий прем'єр-міністр не будуть залежно від кон'юнктури міняти ринок земель. Що сьогодні фермери, завтра латифундисти, післязавтра транснаціональні корпорації. Бо це заборонятиме робити Конституція. І тому дуже важливо. Ми підтримуємо, до речі, ініціативу про проведення референдуму. Ми готові долучитися до збору підписів, до проведення цього референдуму. Тому що всі політичні сили,
хто реально насправді вболіває за те, щоб українські селяни, українські люди не стали батраками на своїй землі, повинні зробити все, чи через зміни до Конституції, чи через референдум, повинні зробити все, щоб залишити землю у власності українських селян. Але сила політика у тому, щоб визнавати свої помилки. Коли я роблю помилку, я виходжу і кажу, да, я помилився, тому що я жива людина. Моя шановна колега Юлія Тимошенко мала б зробити так само. Коли вона сьогодні визнає, що внесений нею, коли вона була прем'єр-міністром, законопроект про ринок земель, де пропонувалось продавати землю іноземцям, іноземним державам, особам без громадянства. Якщо ти сьогодні поміняла свою думку, якщо ти сьогодні думаєш, що господарями мають бути не іноземні держави, як ти думала, коли була при владі, а наші фермери, то визнай, я зробила помилку. Вибачіть мене, українські люди, що я через 2 місяці після призначення прем'єром на виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом внесла законопроект, щоб українською землею володіли іноземні держави. Я тоді розумію, що це сильна людина, яка визнає свої помилки, яка робить висновки і для того, щоб далі не робити цих помилок. А коли виходить, обманює, яка може бути довіра до цих слів? Сьогодні, коли в опозиції каже, що хоче, щоб фермери були господарями. Завтра прийде до влади, знову буде вносити законопроекти, щоб іноземці були господарями. Тобто, коли обманюють, знаєте, як кажуть, маленька брехня породжує велику недовіру. Так от, коли обманюють, коли брешуть, коли кажуть, що цього документа не існує, у той же час кожен українець може зайти на сайт Верховної Ради, набрати номер законопроекту 2143 від 28.02.2008 року і побачити цей законопроект про ринок земель від прем'єра Тимошенко. І побачити, що в цьому законопроекті пропонувалось продавати землю іноземцям, іноземним державам і особам без громадянства. А сьогодні каже, що я не продала ні одного кусочку. Да, не продала, тому що не дали прийняти цей закон. А якби прийняла, то сьогодні вже б землі не було. Тому сьогодні Порошенко і Гройсман продовжують справу Тимошенко. І наше завдання усім, всім політичним силам об'єднатися і не дати продати українську землю. Тому що коли ми хочемо, щоб люди були господарями на своїй землі, треба не землю продавати, а треба продукцію продавати. Змінити політику, дешеві кредити фермерам, паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, можливість продати свою продукцію, державні програми підтримки агропереробки на селі, малого фермерства, сімейного фермерства, працевлаштування молоді на селі, заохочення, в тому числі через закон про соціальну підтримку села, відновити, щоб частину заробленої грошей, ті, хто обробляє землю, спрямовували на соціальну інфраструктуру, на дитячі садки, школи, ФАПи, дороги, водогони в селі. Отоді в селі буде життя. А не так, як минулого року, 60 з гаком мільйонів тонн зернових зібрали, 40 мільйонів з гаком тонн зернових вивезли за кордон, а в селі як не було міні-цехів, переробки, як не було роботи в людей, так і немає. Тому що сьогодні господарями на землі є латифундисти, і один із головних із них – це Порошенко, Косюк, Бахматюк і транснаціональні корпорації, які сіють сою, рапс, соняшник, щоб якнайшвидше зібрати грошей і вивезти за кордон. Їх не хвилює ні соціальна сфера, ні працевлаштування селян, ні відродження тваринництва, ні інші вкрай важливі для села питання. Чому? Тому що всі, хто приходив до влади, і Тимошенко, і Порошенко, і Гройсман підписували меморандуми з валютним фондом міжнародним і пропонували продаж землі іноземцям. Продаж землі іноземцям – це катастрофа. Це обезземелення українських селян. Це прирікання наших людей на батраків. Тому що в них немає грошей, вони не здатні конкурувати із іноземцями. Тому що в іноземців любий позичить у банку під 2% кредит і прийде скупить всю землю. А нашому фермеру, щоб купити свою землю, він у банку під 30% не візьме кредит. От вам і весь ринок земель. В інтересах латифундії, олігархів і транснаціональних корпорацій. І тому я закликаю і свою колегу, шановну Юлію Тимошенко. Ми пробачаємо її, що вона хотіла іноземцям продати землю.
Всі живі люди. Вона, як прем'єр, зробила велику помилку. Слава Богу, що ми не допустили прийняття того закону. Але сьогодні треба всім об'єднуватися, щоб не дати продати землю Порошенку і Гройсману. Щоб вони не продовжували політику Тимошенко на продаж землі іноземцям.